На годиннику 8 ранку, і ми продовжимо інформувати вас про події, що відбулися у Миколаєві та області. Я Тетяна Філіпова, вітаю вас. Живопис, вишиванка, витинанка, аплікація – це далеко не повний перелік стилів і технік, представлених на обласній виставці дитячої та юнацької творчості. Крім того, цей захід – відбірковий етап до всеукраїнського конкурсу «Знай і люби свій край». Участь у конкурсній експозиції взяли близько 1500 робіт. Тематика творів досить різноманітна. Викладачі розповідають, матеріалів для поробок дуже багато, з ідеями дітям допомагають. Ми працюємо з папером, а також з тканиною, фетром, бісером і пластиліном. Я пропоную їм щось таке, що їм було цікаво. Це десь казки улюблені або взагалі герої мультфільмів. А ті дітки, які вже трошки доросліші, тобто вони мають змогу самі придумувати і вибирати собі малюнок. Ганна Попова відвідує гурток декоративно-ужиткового мистецтва майже 5 років. Розповідає, обожнює працювати з фетром. Фетр успокоює. Фетр заспокоює. Коли ти вишиваєш, то всі нерви вкладаєш туди і можеш заспокоїтися. І все у нитках. На конкурс Ганна обрала роботу не з фетру. Витвір під назвою «Дерево життя та сім'я» вона виконала з паперу. Каже, він символізує міцний родинний зв'язок. Наші предки прикрашали дерево життя вириванкою, вирізали, прикрашали шафи, прикрашали все, що було в хаті. І ми зробили в такій тематиці, щоб пам'ятати, що і наші предки так робили, і всі ми знали про це. Ксенія Бурлакова працювала над своїм витвором близько 2 місяців. Робота називається «Цирковий номер мишенят і слоненят». Дівчина створила її з соломи. Каже, було складно, але результат став нагородою за терпіння. Мені просто цікаво робити більш важкі роботи, більш цікаві. Я зробила вже багато робіт, і ця ідея мені більше сподобалась. Я вважаю, так, вона в мене вийшла, і вийшла дуже цікавою. Популярність декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва зростає, кажуть викладачі. Вони вважають, що батьки просто бачать позитивний вплив гуртків на розвиток дітей. Тобто це розвивається уява, кольорознавство, значить смак, тобто мілка моторика, це починаючи самі маленькі діти розвиваються. Дуже цікаво взагалі. Ті діти, які приходять, вони займаються саме заради задоволення. Виставка працюватиме до 2 травня. Найкращі роботи будуть відправлені до Києва, де братимуть участь у фінальній частині всеукраїнського конкурсу дитячої творчості. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Спорт. Вдруге поспіль перемога на престижному міжнародному турнірі. Такого результату досяг юний миколаївський шахіст Владислав Ларкін. На міжнародний турнір на призи 13-го чемпіону світу Гарі Каспарова з The Baltic Way 2018 Владислав приїхав вже вдруге. Запросили як минулорічного переможця. Цей приз також був вдалим. Миколаївець набрав 8 очок з 9 можливих. Чесно те, що гравців з різних стран грають. Цікаво те, що гравці з різних країн, різні дебюти. У них там своє розуміння шахів. У них там інші цікаві ідеї, які я потім розбираю, коли готуюсь. І щось нове дізнаюсь. Владислав – 14-річний юнак. Шахами захопився ще з початкових класів. У школі відкрився гурток. Спробував тренуватись і за нетривалий час дійшов до 2-го розряду. Розповідає, що шахи дозволяють чітко мислити. На тренування витрачає від 2 до 5 годин на день. Має своїх кумирів, на яких рівняється. Взагалі, я раніше смотрел партії Карпова, тому що я ще грав руську партію. Я раніше дивився партії Карпова, тому що я грав російську партію. За чорних такий дебют був. Карпов теж його весь час грав. У нього схожий стиль. А зараз мені цікаво дивитись усіляких топових гросмейстерів. Карлсон, Карякін, Крамник, Аранян. Я зараз таких в основному дивлюсь. Сергій Ларкін, батько і тренер, так оцінив виступ хлопця. В цьому году вийшло, по-моєму, навіть чуть лучше. У цьому році вийшло, на мою думку, краще, ніж у минулому році, тому що одну партію він все-таки програв. А в цьому році турнір пройшов взагалі без поразок, так що більш якісно. І в цьому році, враховуючи вік учасників, що вони стали на рік старше, і учасників було більше, все-таки 9 країн. У тому році було 5 країн, і рівень такий був більш сильний. І рівень такий був посильніший. За дошку батько і син сідають і вдома, і в шаховій школі, де Сергій Юрійович працює викладачем. Розповідає, що спочатку цим видом спорту серйозно не займався. Можна
Можна сказати, що він привів мене, чим я його. Оскільки до цього часу я шахами особливо не займався. А завдяки тому, що мій син як би тим займався, змушений втягнутися у цей процес, тому що повинен йому допомагати у цьому питанні. Владислав надає перевагу класичним шахам. Розповів, що найдовша партія, яку він грав, тривала 5 годин. А от захоплення шахами, стверджує юнак, на все життя. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому випуск завершено. Бажаю вам вдалого початку робочого дня. Слідкуйте разом із нами за подіями у нашому місті та області. Зустрінемось менш ніж за півгодини.